якраз у мікрорайону залізничників у Смілі є будинок культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Це місце, куди лине душа смілян і в свята, і в будні. Адже творчі колективи, що працюють на базі Шевченківського будинку культури, стали другою родиною для багатьох учасників. Наш будинок культури завжди радо приймає усіх бажаючих. Це і ті, хто вже опанував нашу сцену, а також тих, хто тільки робить на ній свої перші кроки. На початку березня на святковому концерті у нас дебютував театральний колектив «Міміка» спеціалізованої мистецької школи-інтернату. Ми гадаємо, що наші стосунки стануть плідними і дружніми. Тож запрошуємо усіх бажаючих приходити до нас у будинок культури і приймати участь у наших аматорських колективах. Ми співпрацюємо з підприємствами різними за направленнями. Це і підрозділи залізниці, це і центр соціальних служб, це і відділ молоді і спорту, це і освіта. Під час карантину ми знаємо, що заходи заборонені, то ми готуємо низку заходів онлайн. Запрошуємо усіх заходити на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбуці «Будинок культури імені Тараса Шевченка», переглядати наші заходи і ставити свої вподобання, коментарі. Гордістю Шевченківського будинку культури є хор ветеранів «Гвоздика». Він має вже понад 30-річну історію і чимало заслужених нагород. В основному тут були працівники залізничного транспорту і завод «Семерзе». Зібрався дуже прекрасний, чудовий колектив і в 92-му році вже отримали звання народного. І до сих пір колектив поповнюється. Працюємо дуже плідно. В мікрорайоні проводимо різні заходи, співпрацюємо з школами, працюємо і в соціальній сфері. Дуже часто їздимо в інтернати, в будинок престарілих, в товариство сліпих. Дуже плідно, дуже постійно до них їздимо, робимо для них якісь концерти, якісь заходи такі, щоб порадувати людей своєю творчістю. Але саме головне, що хочеться сказати, що наскільки в нас дружний, наскільки злагоджений цей колектив, як одна сім'я. Ми постійно разом, постійно проводимо різноманітні заходи в малих формах, ну, не кажучи вже про такі заходи, як дні народження, поїздки, екскурсії проводимо, які організовує наша староста Валентина Івановна. Основний наголос робимо все-таки на українську народну пісню, тому що ця пісня всім до вподоби, це наша душа, нашого народу. Для багатьох учасників хоровий колектив Шевченківського будинку культури, зізнаються, став другою родиною і відрадою для душі. Якщо що там підправляємо, всі стараються от, принести, як кажуть, і душі своїй, от, великий, ну, таке натхнення, як кажуть, отримати підпитку для дальшого нашого життя. Я теж почуваю, що хор для мене це дуже значить. І от і в сім'ї в мене чоловік, а ти не забула, що тобі треба йти? Ні, кажу, я не забула. Нині виступи цього колективу люблять і завжди з нетерпінням чекають не лише у Смілі, а й за її межами. Ми ніколи не задаємо тон, що нам треба, нам каже керівник, і ми з задоволенням виконуємо ту пісню, яку він каже. Але як вже закінчується репетиція, от тоді ми кажемо, а давайте оцю для душі і співаємо. Що таке у такому великому колективі зібралися однодумці, які закохані в українську пісню? З задоволенням, не дивлячись на любу погоду, чи сніг, чи дощ, чи що, ми біжимо на репетицію. Це такий стимул, наскільки краще прибігти на репетицію, чим сидіти біля під'їзду на лавочці і лускати насіння, звісно. У вас є улюблена пісня з вашого репертуару, вашого колективу? Так. Да. От ми сьогодні її співали «Росте калининка, цвіте калининка». Росте калининка, цвіте
нас багато пісні про солов'ї, ми теж співаємо, любима пісня. Та багато. У нас ще є на основі хору ансамбль «Яворина» називається, а там ми вже співаємо такі більш сучасніші та задорніші такі пісні. Там уже в нас невеликий колектив з хору, 8 осіб. На громадських засадах у будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка працюють і учасниці вокального ансамблю «Вербиченька». Учасниці колективу – це творчі люди, у кожній різна професія, але об'єднує нас спільна мета – пісня. Виступаючи учасниці вокального ансамблю «Вербиченька» об'їздили майже усі куточки мальовничого Черкаського краю. Ось Чигирин поїздив, Чигирин, так, і ми представляли фестиваль «Зорі над Тьосміном». Ось навіть фотографія є. Ось ми з народним депутатом на фестивалі 14 вересня 2019 році. Ох, фестиваль. Ми дуже багато виїжджали. Ось святкові вітання до Дня мікрорайону Загребля виступали. Ось привітання пісені гурту «Вербиченька» підприємців міста вітали зі святом 2018 році. Це ми вітали нашу голову квартального комітету Наталію Іванівну, Марія Олексійна наша. Тож ми дуже співпрацюємо з квартальними комітетами і з міською радою ветеранів. Нас тісні просто. Це дитячу лікарню. Ми вітали День медсестри у 2019 році. Це наші друзі-афганці, гурт «Дозор». Ми разом з ними концерт. Да, ми дуже дружимо з ними. Разом концерт. Це наша мрія, щоб вони нам заграли, а ми заспівали. Встигли учасниці співочого колективу потоваришувати із іноземцями. Розповідають, траплялися навіть курйозні випадки. Молоде подружжя з Америки приїхали, вона уродженка Росії, а він наш уродженець міста Сміли, проживають його батьки на Загреблі. Він освічувався їй в коханні. І ця наречена сказала йому рано, що я хочу, щоб ти в соняшниках. От вони об'їздили весь світ, а вона хотіла іменно в соняшник. І нас привезли в сумки, там така мальовнича місцина. І ми 40 хвилин сиділи полусогнуті в цих соняхах. Ну там було дуже гарний такий виступ. Краєвиди дуже гарно. Вони були дуже задоволені. Це подружжя молоде. Та це маса було вражень наших таких хороших. Було День міста, і нас запросили, щоб ми привітали всіх оцих запрошених гостей. І чисто случайно там були литовці. І я почула, як вони розповідали, звідки вони. Я підійшла, потім сама спитала, а мій син там служив. Каунас, Рукла. І вони зі мною, у мене контакти їхні залишились. І мені ця жінка буває перезвонює, рідко, перезвонює. Вони дуже були задоволені нашим концертом. Нині вокальний ансамбль «Вербиченька» будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка має чимало відзнак. І головне – любов і повагу смілян. Гордістю Сміли є й дитячий народний аматорський ансамбль бального танцю «Роксолана». Щодня в сучасній, гарно обладнаній танцювальній залі хлопчаки та дівчата під керівництвом Лілії Самарської відшліфовують рухи в бальній хореографії, виконуючи сучасний та класичний танці, а також в стилі контемпорарі. Раз, дві, два, три, три, чотири, недавно перед карантином у нас були змагання в Києві на Київфест. Діти теж зайняли всі призові місця. Ми приїхали з нагородами. Ось, до речі, за спиною у нас невеличка мінімальна вистава тих кубків. Тобто все решта діти собі позабирали, звісно, але ж ми працюємо по групам. У нас є різновікові групи. По яким направленням ми працюємо? Взагалі це бально-спортивні танці, це у нас наша основна робота, але плюс народний танець, класичний танець, хіп-хоп, контемпорарі, вок і модерн. Тобто ми стараємося в ногу з часом йти, навчаємося, їздимо на семінари і передаємо цей досвід нашим дітям. Лілія Самарська на добровільних засадах проводить заняття і для дітей з обмеженими можливостями. Запевняє, працює із задоволенням, адже тішиться досягненнями своїх вихованців.
Хлопчик у нас є з вадами слуху, він у нас танцює з двома слуховими апаратами, але йому це не заважає абсолютно. Він відчуває ритм, вони з його партнеркою Анастасією є чемпіонами України, багаторазові призери чемпіонатів і області, і України, тому йому це, в принципі, не зашкоджує. Чимало дітлахів із задоволенням відвідують заняття і в театральній студії «Пазли», що також працює на базі Будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Це мій театральний колектив «Пазли». Ми з ними вже півроку працюємо, вони дуже талановиті і дуже швидко схоплюють все, що я їм даю. Ось так. Маленький актор повинен володіти бажанням грати, бажанням проявляти свої емоції і бажанням перевтілюватись. Ну, всі діти люблять перевтілюватись і саме тут вони знаходять те, що вони хочуть. Всі ідеї, які вони мені пропонують, я завжди їх підтримую. Ми все це робимо, творимо, витворяємо. Взагалі, поки вони маленькі, я більш в ігровій формі їм пропоную заняття. Ми займаємось тренінгами, в нас є уроки сценічного руху, на них вони всю свою енергію викидують, а потім на акторській майстерності ми заряджаємось енергією. Мені подобається наша вчитель Настя, вона нас багато чому учить сложному, то що другим дітям невозможно зробити, а ми це все робимо. А як емоції складно передавати? Рухи, які сценки і це ще. Ну, ми це ділили. З першого разу у нас не вийшло, з другого разу вийшло. Найлегкіше, ну, для мене це наче передавати безмовну дію. Юні актори, збираючись в Будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка, знімають відеокліпи, готують відеопривітання до усіх свят та цікаві тематичні майстер-класи. Зазвичай ми розучимо сценки, скетчі і показуємо вистави, яких нам Анастасія Віталіївна допомагає. З нею дуже приємно співпрацювати. Ми не так довго з нею співпрацюємо, але за цей короткий проміжок ми вже встигли багато чого в неї, скажімо, такого цікавого досвіду. Праця цього гуртка допомагає нам відкритися більше. Ну, те, що, наприклад, в тому році я навіть не могла дозволити собі вийти на сцену. А зараз я хоч при декількох людях, але можу щось сказати. А так би я просто німо стояла б. Цього року смілянам юні актори Будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка показали вже новорічну виставу «Справа про зниклого Санта-Клауса» та весняне скетч-шоу під назвою «8 березня не для слабких» або «Суто жіноча історія». Нині активно працюють, створюючи вайни, відео, анекдоти. Їх обіцяють презентувати смілянам у День сміху. Віднедавна на базі Шевченківського будинку культури у Смілі розвивається і полуспорт та стретчинг. Близько 20 дітей шкільного віку готуються виступати за Смілу у цьому виді спорту. Наразі ми готуємось до змагань, до чергових змагань на своєму творчому етапі в місті Одеса, який відбудеться в травні. Ми сподіваємося, що відбудеться. Готуємо там таку потужну команду, в основному категорія профі. Ми нещодавно приймали участь у змаганнях «Полталант» міста Києві. Протягом минулих років ми були визнані найкращою студією України. Що дуже приємно, тому що це прославляє нашу Смілу і хотілося б, щоб наші дітки розвивалися. Тому що на сьогоднішній момент ми вважаємо, що найкращі інвестиції – це наші діти. І ви знаєте, не всі будуть з них спортсмени, не всі продовжать свій професійний спортивний шлях. Але більшість із них навчиться цілеспрямованості, відповідальності, вміння перемагати і відчувати насолоду перемоги, вмінням розприймати поразку як досвід і вмінням іти на своєму шляху, долаючи перешкоди. Цього вони точно у нас навчаться. Чимало років поспіль на базі Будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка формувалося і любительські об'єднання та клуби за інтересами, де в колі друзів минає час з користю, задоволенням, з піснями, жартами, а учасники демонструють свої різнобічні таланти. На базі Будинку культури працюють також любительські об'єднання та клуби за інтересами. Саме надвечір'я та «Кумоньки» – це клуби за інтересами для людей уже старшого віку,
людей, яких пов'язує пісня, виступи на естраді. Люди збираються для того, щоб поспілкуватися, поспівати, пожартувати, обмінятися якоюсь інформацією, можливо, навіть досвідом якимсь. Також у нас є для молоді. Це оздоровчий клуб «Тим, кому за 20». Відновлює свою роботу художньо-творчий колектив майстрів-любителів «Мальва». Колектив був створений працівниками, творчими працівниками будинку культури та майстрами-любителями, жителями мікрорайону станція імені Тараса Шевченка. Плануємо проводити такі міні-виставки, міні-такі, ну, залучати молодь, яка хоче чому-то навчитися у цьому нашому клубі. У нас дуже багато майстрів, у нас є дівчатки, які займаються і бісерами, але Олександрина, вона дуже гарно робить бісерні вироби, в неї дуже красиві дерева, вона вишиває бісером. Ну, я більш спеціалізуюсь на пошиві косметичок, сумок і машини, і ручна вишивка. Ну, і такого ось мілких товарів теж за цим усім. Плануємо залучати молодь, учити, ділитися опитом. Ну, щоб було, щоб наш клуб, навіть оцей клуб Тараса Шевченка, щоб він якось розвивався також, щоб було цікаво сюди приходити новим людям з новими поглядами і новими творчими ідеями. Кращі колективи «Сміли» на базі будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка об'єднала директор будинку культури Світлана Виговська. Роботу цього закладу культури вона очолює вже 15-й рік поспіль. Нині, розповідає, готують проект на розгляд Державного фонду регіонального розвитку та мріють про нову музичну апаратуру. У будинку культури працюють творчі, талановиті, натхненні, віддані своїй роботі працівники. І працівники не тільки творчі, але й технічні. Ви зараз знаходитесь в нашій міні-оранжереї, яку створила Ганна Рибальченко і Коцупера Марія. І вони опікуються нею. Взагалі, наші працівники – це різнопланові особистості. І поєднуючи в собі багато різнопланових талантів, ми зможемо разом створювати гарні проекти, концерти. І все, що ми робимо, ми доповнюємо один одного і допомагаємо один одному. Чесно хочу сказати, дуже люблю цей колектив. Колектив невеличкий. Звичайно, на цю велику площу, на ці об'єми, тут має бути, ну, повинно працювати набагато більше людей. Але оцим складом невеличким люди роблять величезну роботу. І всі оці заходи, які проводяться до державних, до професійних свят в міському будинку культури, цей регіон, він теж не обділений. Саме працівниками цього закладу проводяться оці всі масові заходи до всіх професійних, державних, свят. Окрім того, вони завжди беруть активну участь в загальноміських заходах, ті, які проводяться на рівні міста. Це і День міста, і День незалежності, і День Конституції, і Івана Купала. Ну, тобто, дуже-дуже багато різноманітних заходів. І сам будинок культури. Звичайно, він потребує, ну, значних ремонтних робіт. Це і велика зала, це і фойє, от, ну, і інші роботи, і площа біля будинку культури. Але ж хочу сказати, що от силами цього колективу, наскільки він охайний і затишний, що сюди завжди приємно зайти. Ну, і, звичайно, дуже хотілося б подякувати керівнику закладу, яка зуміла, ну, навколо себе згуртувати такий хороший колектив, такий творчий колектив. І я хочу сказати, що тут ніхто не ділиться, що це моя робота, а це не моя робота. Коли проводиться захід, то працюють всі. Підключаються і працівники, які не є творчими, а обслуговуючий персонал. Вони і знімають, вони фотографують, вони і освітлюють сцену. Ну, тобто, дуже, наскільки все злагоджено і дружно працює цей прекрасний колектив.